Отже, панове, наші вам найщиріші вітання. В ефірі каналу «Тернопіль-1» стартує наш проект під назвою «Житимо». Житимо завдяки та всупереч, аби знати, бути і могти. Мене звати Олександр Лірчук. Щопонеділка, щосереди в вечірньому ефірі нашого телеканалу чекайте на нашу програму, де ми вам надаємо можливість почути моє спілкування з представниками, я не боюсь цього слова, кожного разу цю термінологію вживаю, з представниками інтелектуальної еліти нашої нації. Без перебільшення. Незалежно від того, де вони в даний момент знаходяться, сучасні технології, зокрема інтернет, нам дозволяє вивести їх в прямий ефір телеканалу «Тернопіль-1». Дозвольте відрекомендувати вам сьогоднішнього нашого співрозмовника. Андрій Павловський, експерт з питань соціальної політики, місто Київ. Пане Андрію, від файного міста Тернопіль, місту Герою Київ, наш привіт. Вітаю всіх і вас, і наших глядачів. Ми з паном Андрієм розмірковували над тим, чому присвятити нашу сьогоднішню програму. Багато подій сталося за буквально за цю добу, і атака по Москві наших дронів, і склади горять в Криму, і в політичному житті такої країни, як Російська Федерація, теж там всередині в них там не все спокійно, ми уважно за тим всім слідкуємо, панове. Але є деякі речі, які складають наше з вами повсякденне життя. Те життя, яке потрібно нам з вами якось прожити. Незалежно від того, що там десь відбувається в Російській Федерації, чи навіть на лінії фронту. Тому що життя у тій частині України, яке можна вважати мирним, достатньо мирним, так, воно залежить від субсидій, від пенсій, від зарплат, від місцевих бюджетів. Потрібно жити, потрібно працювати для фронту. Пане Андрію, знаєте, от готуючись до сьогоднішньої програми, я згадав випадок буквально кілька днів тому в одному з обласних центрів України. Я був свідком такої події. Така сутичка, знаєте, вулична, в центрі міста, люди гуляють, мирне життя, бари, кав'ярні переповнені, і раптом я чую якийсь крик, бачу хлопця десь за 30, який трошки на підпитку, судячи з цього, своїми друзями, які намагаються його втримати, і він має якісь претензії до іншого чоловіка, який з дитиною, з дружиною. І я почув тільки фрази: «Скільки можна за вас ще помирати? Мар'ян вмер, Іван вмер, а ви тут фонтани ремонтуєте, дороги нові кладете». І я постояв, послухав, я зрозумів, що хлопець прийшов з війни, можливо, у відпустці. Він побачив все це мирне життя, і воно десь йому поперек, знаєте, от душі його. Я його відчув, я емпат, я відчув його емоції. Тому що там він поховав своїх друзів, які загинули, можливо, на його очах. Сюди він повернувся, тут мирне життя, люди з дітьми. Місто живе своїм життям міським, міщанським, я б сказав би. Десь нові тротуари кладуть, фонтани ремонтують. Але ж, де знайти оцю от золоту середину між витрачанням грошей бюджетних на війну і на мирне життя, на субсидії, на зарплати і на дрони, на які збирають люди там за останні копійки, віддаючи свої донати? От почнемо, давайте, з цього. Дякую. Ви дійсно звернули увагу і задали таке дуже болюче і соціально дратливе питання. То чим більше буде повертатися хлопців з війни, з фронту, тим більше будуть виникати такі ситуації, бо люди, які були на війні, їм не зрозуміло спокійний хід життя тут, в тилових місцях і так далі. Бо деякі, можна сказати, що вони взагалі не відчувають війни як такої. Але вона йде, страшна війна, війна на виживання фактично України. Питання існування взагалі України як держави і українців як нації стоїть. І зрозуміло, що треба, щоб влада, як і центральна, чиновники, як і центральні органи влади, так і місцеві, дотримувались хоча б якогось здорового глузду. Повинні бути пріоритети витрачання тих же бюджетних грошей, яких з кожного громадянина, з кожного з нас держава примусово збирає у вигляді податків, зборів. Тому що людям не зрозуміло, дійсно, коли, наприклад, чиновники
купують збитковому енергатому один автобус за 736 тисяч євро, да? Коли таких автобусів 10 зразу. За ціною Феррарі. 10 зразу електроавтобусів зразу купуються. Причому поставка, зверніть увагу, буде тільки на кінець наступного року. Тобто тут вже є якісь є певні корупційні інтереси, відкати і так далі. І вже правоохоронним органам треба з цим звертати. А перед цим людям пояснили, як важко в електроенергетиці, як страждають власники приватних енергокомпаній, і що треба всім підняти, в першу чергу населення, тарифи в два рази. І підняли ж. І після цього ми дізнаємося про такі закупівлі. Да? А що один олігарх, власник крупних енергокомпаній, в цей час на море, на воду спускає яхту вартістю 500 мільйонів гривень. 500 мільйонів доларів, вибачте. Так може би він з тих надприбутків своїх би за власні кошти проводив би модернізацію і ремонтував би пошкоджені російськими ракетами енергообладнання своїх приватних компаній. Чому це повинні за рахунок пересічених українців всі ці питання вирішуватись? Тим більше, що після підняття тарифів ми бачимо такі незрозумілі витрати бюджетних організацій, по факту державних, наприклад, яким є той же Енергатом. А також ж можна в кожній державній чи комунальній компанії знайти такі незрозумілі витрати. І тут терміново треба навести лад і порядок, бо з часом ці питання будуть все більш дратливими і все більше соціальну напругу будуть викликати в нашому суспільстві, що зовсім не потрібно Україні під час війни. Тобто чиновники повинні самі не чекати от виникнення таких скандальних ситуацій, а спокійно їх вирішувати, не допускати, не доводити до цього. Я розумію, що деякі чиновники звикли жити на відкаті, на корупційній складовій, і ніяк не, навіть під час війни не можуть зупинити свої апетити. Але ж на то є правоохоронні органи, є президент, який верховний головнокомандувач. Він, до речі, пан Зеленський про це і казав в одному з своїх звернень. Але поки що все обмежилося тим, що просто одного міністра культури, от пана Ткаченка, попросили звільнитися. Але ж система вся ця, яка провокує от бюджетних видатків і так далі, вона ж залишається. І, до речі, по тим скандальним, сумнівним серіалам. Тож незрозуміло, пана Ткаченка зняли, а грошики, що вже пішли на ті серіали, їх назад не повернуть до державного бюджету. Це питання відкрите. Незрозуміло, що буде з тими 400 мільйонами, що Ткаченко дав на ці серіали. Вони як, повернуться до державного бюджету, чи все-таки будуть знімати ті серіали? І так можна по багатьом видаткам, не тільки центральної влади, місцевої влади. Подивіться, що відбувається. Ну, взяти теж Запоріжжя. Більше половина області окупована. І в цей час запорізькі чиновники планують до кінця року витратити 300 мільйонів гривень знову на дороги, на велике будівництво і так далі. Ну це в голові не вкладається. Да? Да витрачайте на будову оборонних якихось споруд, витрачайте на те, що будете підтримувати власне ТРО там і так далі, на військові частини, щось їм закупити там. Тим більше, що бюджетний кодекс дозволяє це робити зараз під час воєнного стану. Пане Андрію, в чому проблема? Пане Андрію, ну я от особисто спілкувався не раз з чиновниками місцевими, і не тільки в Тернополі, і в інших містах України, і в Києві. Але ж з їхнього боку теж звучать достатньо, ну, притомні думки вони озвучують, що міста мають жити. Міста не можуть на комунальну сферу, на ті самі дороги не звертати ніякої уваги. Тому що якщо не будуть в тилу Україна, не буде ефективно працювати, а це дороги, це ж як артерії, ви розумієте, то і фронт буде відчувати проблеми. Повинен бути якийсь баланс, і дороги потрібно ремонтувати, і комунальним господарством займатись. А не згоден, все. Згоден. Так. Ми повинні керуватись здоровим глуздом, в першу чергу. Да? А де ця межа між здоровим глуздом і нездоровим? Ну, наприклад,
якщо у вас там дійсно якісь серйозні артерії транспортні, і там вже дорога в такому стані, що неможливо проїхати, дійсно треба її ремонтувати. Але якщо в центрі міста та ж пліточка декоративна, і так ще в нормальному, хорошому стані, а її знову перекладають просто тому, щоб дати дорогу автодору, роботу автодору і вкрасти місцевим чиновникам, ну це не годиться. І так само, ну, потерплять ці фонтани, парки, нові лавочки в цих парках, витрачати на них мільйони гривень, коли в країні йде війна. Ну, після війни все це зробимо, відновимо. Для чого це? От, тим більше, що є питання, кожне місто велике, кожна область сформувала своє ТРО, є бійці місцеві зараз на фронті, яких треба підтримати. От на це витрачайте гроші. Ну і взагалі я вважаю, що в такій ситуації президент, як Верховний Головнокомандувач, повинен ініціювати закон, який би забороняв би витрачати бюджетні кошти під час війни на якісь такі чиновничі забаганки, а дозволяв їх витрачати тільки на оборону, на військово-промисловий комплекс і на соціальні питання. Все інше почекає нашої пане Андрію. Пане Андрію, ну от зараз нас, наприклад, слухають чиновники. Ми на Ютубі, наші програми виходять, тому можуть це дивитися і слухати чиновники будь-яких міст українських. Ви кажете, от президент мав би. І давайте укладемо хоча б список з 5 пунктів цих от забаганок, як ви кажете, чиновників, на які не варто витрачати бюджетні кошти. Що от конкретики от побільше, на вашу думку? От 5 хоча б пунктів, хоча б 5. Ну, по-перше, треба на певні під, так скажем, питання благоустрою в великих містах, особливо в центрах цих міст, треба відкласти. Да? Ті ж перекладання бруківки, про що і сам президент сказав, озеленення, там ще щось, це теж почекає до перемоги. Так само так звані культурні видатки, там, ну які розважальні серіали під час війни. Ну, наприклад, виділялося там декілька десятків мільйонів гривень телеканалу «Фрідом» на знімання новорічних там шоу-програм, комедійних серіалів і так далі. Думаю, що це треба теж відкласти. Ну, не в усякому випадку, не на такі гроші витрачати. Чи, наприклад, добудувати другу чергу музею Голодомору. 574 мільйона гривень, вдумайтесь, це більше півмільярда гривень планували до кінця війни на це витратити. І в цей же час, наприклад, той же пан Притула об'являє нові збори, армії не витрачає дронів. Люди, які і так, у нас фактично доходи населення заморожені на рівні двох років тому, да? Заробітні плати, пенсії не зростають під час війни. Ну і це і зрозуміло, але в той же час зростають ціни, тарифи, і вони виросли об'єктивно в два і більше рази. І в цей час люди знаходять можливості останню копійчинку якусь відкласти, донатити на армію, чи тому ж притулі перераховувати і так далі. І в цей час ми дізнаємося, от по тому ж по системі, за щодня публікують якісь незрозумілі витрати чиновників, ми дізнаємося, що мільярди гривень з державного бюджету на якісь чиновничі забаганки просто витрачаються. Ну, на барабани то, може, для навпаки, бомбосховищ. То я хотів звернути увагу, що може навпаки зробити, на ті серіали донатити, і хай збирають на них спонсори, а на дрони і на сучасне озброєння витрачати гроші перш за все з державного бюджету. Це було б розумно. Культуру підтримувати повинен сам народ в тому числі. Пане Андрію, але ж от з приводу от культури Ткаченка, пан Ткаченка, вже, напевно, колишній міністр культури, так, він має принципову позицію, він її озвучив навіть після того, як заяву написав, він, спираючись на досвід інших країн, які, наприклад, під час Другої світової все одно знімали кіно, той самий Радянський Союз, і Англія, і Сполучені Штати,
Він має принципову позицію, пан Ткаченко, що не можна нехтувати культурою, не можна нехтувати навіть під час війни виробництвом продукту телевізійного, кінопродукту, який теж є зброєю у цьому змаганні нашому з агресором, інтелектуальною зброєю, пропагандистською і так далі. Тема цих фільмів повинна бути відповідна. Зніміть кіно про Бахмута чи про Бучу. Але ж не знімайте серіал, звертаю увагу, під назвою «Інгулець», де там сумнівний герой, сумнівний сюжет під час війни. І це фактично, що ми, це що культура, це фактично глорифікація, хамство і бидлячество от тим серіалом пропонувало. Я там мовчу там про одного героя. Да? Ми розуміємо. Не можна так робити. Знайдіть героя на фронті, а не в тилу якогось бариги, який тричі сидів, був судимий, а ви про нього серіал збираєтесь знімати. Тобто ви особисто не проти того, щоб... Ми виходимо за межі здорового глузду. Тобто ви особисто не проти того, щоб за державні бюджетні кошти знімалися зараз фільми. Вас просто не влаштувала особисто фільми вас тематика. Фільми треба знімати, але на певні патріотичні, героїчні теми. Але це повинно бути не все 100% за державні кошти, бюджетні кошти. Повинно бути так зване приватне державне партнерство. Я так думаю, що знайдуться бізнесмени, які частину хоча б грошей дадуть, там профінансують все це і так далі. Але ж ви розумієте, що треба якось підходи міняти креативно, як от влада наша любить, креативно треба підходити до всіх цих речей. Але ж ми тут з вами ж розуміємо, що навіть якщо з'являться бізнесмени, які профінансують такі проекти за власний кошт, меценати і так далі, все одно знайдуться інші, які будуть висловлювати свої претензії цим бізнесменам. На що ви витрачаєте кошти? На серіал? Ви що, не можете ці мільйони віддати на дрони, на бронежилети, на допомогу армії? Все одно, розумієте, де ця золота середина? Ми все одно будемо, всередині нашого суспільства буде розкол на цю тему. Хтось скаже, що взагалі тільки все на війну. А цивільне життя, кіно, мистецтво – це потім, пізніше, не на часі, після війни. Ну, безумовно, будуть незадоволені. Але разом з тим, якщо буде це класне кіно, героїчне, то буде менше питань, буде менше невдоволення. Але робити такі якісь кричущі видатки зараз, да? Ну, як в Дніпропетровській області вирішили не з того, не з цього почистити озеро за 60 мільйонів гривень. Да? Ну, теж, що це теж не терпить, не відкладає це озеро, рік не потерпить, наприклад, щоб його не почистити. Ну, от просто от такі речі не вкладаються в голові. І от такі от кричущі, скандальні видатки, вони викликають масове соціальне обурення, да? Що може до певних соціальних невдоволень, там неспокою в суспільстві привести, що Україні, яка потребує соціальної єдності, це зараз зовсім не потрібно. Да? Тобто, ну, це просто питання, яким керуватись повинні найвищі чиновники в нашій державі, якимось хоча б якимось там здоровим глуздом при витрачанні оцих грошей і державних видатків. Чи знову називають таку суму, що планують витратити на ті ж дороги 64 мільярда гривень для порівняння, а на відновлення житла, зруйнованого в результаті війни, всього 7 мільярдів гривень. Тобто це якісь незрозумілі, неспівставні речі, і на це теж треба звертати увагу. Ну, ми так підповзаємо з вами потрошки до головної нашої теми, якими будуть наші субсидії, пільги для військових та зарплати. Що з нашим українським бюджетом? Ну, ми вже про бюджет, панове, говоримо, але ж кожен з нас живе життям реальним. І що з нашими субсидіями? От буквально чую від своїх знайомих, вони вже оформлюють для себе, для своїх батьків субсидії. Які перспективи стосовно пільг для військових? Так, так, слухаємо вас. Ну, дійсно, треба звернути увагу людей, що фактично розпочався новий сезон оформлення субсидій на наступний рік і на цей опалювальний сезон. І треба вже зараз про це подбати. Тим більше, що зараз питання оформлення, призначення, розрахунку субсидій, виплати, всі ці питання передали до Пенсійного фонду.
Хоча ці функції не є характерними згідно законодавства для пенсійного фонду, для нього головне це виплата пенсії. І тільки от закон визначає, що пенсійний фонд повинен тільки виплачувати пенсії. Але зараз його нагрузили ще такою функцією, як виплати по соцстраху, виплати субсидій, інші соціальні виплати і допомоги. І тому зараз надходять скарги від людей, що затримують виплати субсидій, чи неправильно розрахували, чи важко оформити. Тому я закликаю людей завчасно не чекати до останнього дня перед початком опалювального сезону, а вже влітку зараз починати оформлювати собі субсидії. Щодо розміру субсидій, на жаль, зараз їх суттєво збільшити неможливо. Дійсно, видатки бюджету обмежені за війни. Ну, їх розміри будуть залишатися такими, як і в минулому році. Тобто тарифи зросли, а субсидії залишаться тими, що були, так? На жаль, субсидії залишаються поки що на рівні минулого року. І зверніть увагу, що наприкінці 2017 року у нас майже 7 мільйонів домогосподарств отримували субсидії. Зараз таких залишилось 1,7 мільйона субсидіантів. Тобто ми бачимо, що кількість родин, які отримували субсидії, за ці роки знизилась втричі. І це не із-за того, що у людей суттєво зросли доходи, а із-за того, що держава з кожним роком умови отримання субсидій робить більш складними і більш жорсткими. На це треба теж людям це враховувати, коли подаєте заявку на отримання. Тобто тут, знаєте, в мене... Ну, там не треба багато... У мене тут цікава думка. Не треба багато документів, треба подати заяву як таку і декларацію про доходи вашої родини. Послухайте, ну ви кажете, що таке зменшення субсидіантів в нас відбувається. Тобто ця кількість субсидіантів, тих сімей, які отримують субсидії, в нас прямує до нуля фактично. Тобто за рік, два, за три ми отримуємо нуль тих, хто отримує субсидії. Тобто таке явище, як субсидії, воно зникне. Нуль ми не отримуємо навіть за самих найкращих умов розвитку, тому що навіть в розвинутих європейських країнах є люди, які отримують відповідні субсидії на житло, на комунальні послуги, малозабезпечені родини, як правило, багатодітні, інваліди і так далі. Є категорії людей, яким держава повинна допомагати. Але, як правило, там не більше 10%. Ну, зрозуміло, там із-за того, що рівень доходів, соціального забезпечення вищий і кращий, ніж в Україні. А у нас, на жаль, іноді просто із-за того ми вимушені скорочувати, що нема відповідних державних фінансів, ресурсів не вистачає на це. Ну, якщо казати... І просто ви назвали такі цифри, мене і, напевно, наші глядачі, вони здивували. Було 7 мільйонів домогосподарств, які отримували субсидії, а зараз 1,7. Тобто скорочення в 3 рази, навіть більше. І тому що жорсткішими стали умови, значить ці умови отримання субсидій будуть ще жорсткішими з часом. Ну, якщо є така тенденція, вона буде і далі тривати, цей тренд, на ускладнюватись будуть умови отримання субсидій. Значить, ми отримаємо нарешті... Ну, але це така ділема, що уряд з одного боку, чи повинен контролювати зростання тарифів, щоб вони були підйомні для більшості населення, чи допомагати і стимулювати, створювати сучасні робочі місця з достойними заробітними платами, щоб людям вистачало грошей спокійно оплачувати, не звертаючись до держави за цією милостиню, яку називають субсидією за цією допомогою, щоб люди самостійно могли утримувати хоча б власне житло і сплачувати за нього комунальні послуги. Чи якщо цього не відбувається, ну тоді виходить так, що треба підтримувати велику кількість. Якщо не зростають доходи населення, то зворотній бік цієї медалі, тоді треба велику кількість родин, треба підтримувати субсидіями. Іншого, пане Андрію,
Пане Андрію, можливо, у вас є статистичні дані. Ну, я мені цікаво поставити це запитання, почути вашу відповідь. Якщо було 7 мільйонів домогосподарств, які отримували субсидію, зараз 1,7. А от ті, що перестали отримувати за новими умовами, вони, на вашу думку, сплачують за комунальні послуги в повній мірі, чи вони просто не платять і все? От ви зачепили прямо от саме болючу точку, тому що зараз заборгованість населення за житло-комунальні послуги перевищила 150 мільярдів гривень. І це після війни треба теж буде цю проблему якимось чином вирішувати. Чи списувати всі ці борги, чи робити таку довготривалу реструктуризацію цих боргів, бо це ж теж ставить під загрозу всю систему комунальну нашу, да, її фінансування і так далі. Тобто є проблеми, які доведеться зразу після війни вирішувати, і економічні, в першу чергу, і соціальні, і від яких нікуди не дінешся. І уряд вже зараз повинен думати наперед, як це буде вирішуватися. Тим більше, що є такі випадки, коли люди знаходяться за кордоном, наприклад, так, там, так, зовнішні біженці, да, і вони там не мають фізичної змоги платити там комунальні чи що, а борг наростає, навіть якщо їхнє житло знаходиться там десь в зоні бойових дій, не зруйноване і так далі, то їм далі продовжують нараховувати ці комунальні послуги. На жаль, є випадки, навіть коли вже у людям розбомбили, зруйнували житло, а їм далі приходять платіжки і по цим новим тарифам платити. І таке неподобство. Оце все треба вирішувати. Я знаю чимало таких, знаю чимало з власного оточення таких випадків, коли люди за кордоном, їхні квартири стоять зачинені, там вони відключили газ, там світло, але все одно платіжки надходять, і у людей там по 20, по 30 тисяч. Абонентська плата. От у нас креативне таке рішення було на користь газопостачальних компаній приватних, що ви за свій власний рахунок провели собі трубу, да, щоб отримувати послуги постачання газу. Потім ви собі, наприклад, електрокотел поставили і не в приватному будинку, і не користуєтесь газом взагалі. Але тим не менше, щомісяця к вам буде приходити платіжка, що ви винні платити так звану абонентську плату. Ну і там пару сотень гривень, там немала оплата. Ви не користуєтесь газом, не кубометр не спалили, а все рівно приватні енергопостачання компанії винні. Причому вона не доклала жодних зусиль, щоб вам прокласти той же газ. Ви, от як це правило, ситуація класична по селам, да? Де люди скидалися в селах за свій рахунок, тягнули ті труби, а потім їх приходить якась приватна компанія, енергопостачальник, каже, ви нам за ті труби, за їхнє утримання повинні платити абонентську плату. Це, зрозуміло, викликає нерозуміння. Послухайте, так само і за електрику. Чим загрожує ця вся ситуація тим людям, які от за кордоном, наприклад, а в них там або десь змінили місце проживання, а в них там набігла вже там набігли боргів 20-30 тисяч гривень за комунальні послуги? Чим це може для цих людей, чим загрожувати? І в них можуть відсудити їхнє майно, на них можуть подати в суд. Що може бути? Ну, по-перше, постачальні компанії можуть просто відрізати вас від можливості отримувати ці енергоносії, електрику, там, газ і так далі, воду ту ж перекрити. А з другого боку, борги ж та залишаються. А нещодавно внесли зміни в цивільний кодекс, в інше законодавство. І тепер по прискореній процедурі постачальник звертається зі скаргою на споживача, і суддя має право за півгодини, навіть вас не повідомивши, без вашої присутності, прийняти рішення на користь постачальника. І потім за рішенням цього суду виконавчі служби йдуть до банку, якщо у вас є рахунки в банку, блокують їх і в автоматичному режимі знову без вашого відома цю суму списують. І ви потім дізнаєтесь вже про це після того, як
на ваших рахунках, на банківській карточці грошей не буде, бо їх примусово списали. Так що тут можливостей зараз у людей забрати має. А в крайньому випадку, якщо сума велика, то можуть арештувати і майно в тому числі, і продати його. Вон декілька років тому був скандальний випадок, коли бабусю з онукою, от вони вдвох проживали, їх виселили в Рівному з квартири і квартиру продали. Тобто, я думаю, що після війни таких випадків може бути багато. Пане Андрію, ваша порада тим, хто має такі борги, а таких людей мільйони, за комуналку там наросли за півтора роки війни, люди не живуть в своїх квартирах, в будинках, ну різне буває. Ваша порада, що потрібно зробити для того, щоб не довести? Ну дивіться, молодим родинам, які виїхали за кордон, їм легше. Вони можуть зайти в електронні кабінети відповідних енергопостачальних компаній, там зареєструватись і віддалено онлайн отримувати платіжки і сплачувати їх, так? Навіть із-за кордону, по банківським переводам все це можна зараз зробити. Інша справа, що ваші людям похилого віку, так, там старшим людям з усім цим розбиратися. Але держава повинна буде після перемоги приймати певні принципові рішення щодо цих питань, так, щоб і енергетиків підтримувати, і вже зовсім, щоб не викликати соціальне збурення в країні, коли людей, наприклад, за борги можуть родинами викидати на вулицю. Щоб цього не допустити, треба якесь самоламонове рішення, як ви казали, золоту середину шукати. От в цьому мистецтво і управління наших очільників і повинно заключатися, як приймати от такі складні рішення. Хотілося б перейти до теми пільг для військових. Справа в тім, що і теж так з оточення чую різне про це. І з цим у нас деколи бувають проблеми на місцях, як то кажуть. На вашу думку, яка головна проблема з пільгами для військових? Ну, з тим, що їх важко оформити. Так іноді отож. Людям затягують, там певна бюрократія. Наприклад, навіть ту ж інвалідність оформити, та там військові кажуть, що треба поранені пройти 7 кіл пекла, да, щоб оформити ту ж інвалідність. І, до речі, хочу нагадати суму, що якщо людина була поранена в результаті бойових дій, військовослужбовець, то вона має право на одноразову грошову виплату в розмірі 1 мільйон гривень, якщо інвалідність першого ступеню, да. А якщо другого 800 тисяч гривень, якщо третій ступінь інвалідність, то 600 тисяч гривень. Крім того, відповідні пенсії, якщо інвалід першої категорії, то першої групи інвалідності, то він має право на постійну пенсію 13,5 тисяч гривень, якщо другою 10 тисяч гривень, якщо третьою 7 тисяч гривень. Ну, приблизно там. То люди це повинні враховувати і знати, що їм належить за законом, щоб отримувати. Крім того, військовослужбовці, їх родини мають певні пільги на сплату комунальних послуг. Наприклад, за той же газ військовослужбовці мають там до 100% пільгу сплати, да? І так далі, да, там члени їх родин, родин загиблих, поранених військовослужбовців, там градація є певна, який відсоток від комунальних сплачуєш за газ, теж за електрику і так далі. Всі ці пільги існують і врегульовані відповідним законом про пільги учасників бойових дій. Але, на жаль, є певні, так скажемо, з боку влади, ну, може, не з влади, а окремих і таких сумнозвісних представників, як пані Третьякова, голова соціального комітету, наприклад, пропонує замість цих пільг учасникам бойових дій і пільг військовослужбовців вести таку стипендію, тимчасову стипендію на 2 роки після закінчення військових дій, да, і виплачувати ці стипендії, а пільги, ну, фактично відмінити як такі.
Так, то ідеї такі цієї пані виказувалися. Слава Богу, поки що вони не зареєстровані у вигляді законопроекту, але такі намагання є. І це треба теж враховувати. Тут і навіть певна суспільна думка повинна формуватися. Я звучали думаю, ідеї, дозволити це. Звучали ідеї, якщо не помиляюсь, від деяких наших можновладців, щоб взяти приклад з інших країн розвинутих, де на пенсію люди йдуть в 72 роки, здається, там Японію мали на увазі і так далі. Аж саме пані Третьякова пропонувала перейняти досвід Японії, де люди йдуть. Це її ідея, її ідея, так? Угу. Ну, вони ну, кажуть, от... досвід передових країн. Японія 72 роки на пенсію, виходиш в пенсійний вік. Але ж вона не враховує, що там тривалість життя за 80 років, раз. І рівень медичного, і взагалі життя значно вище, це два. І третє, можна врахувати ще такий японський досвід, який у них був в давнину. Коли так. старих людей просто відносили високо в гори і там кидали, хай собі там потихеньку помирають, щоб не заважали більш молодим жити. Ну, я думаю, що можна і такий досвід японський перейняти. Ви поясніть мені, як поясніть мені, в голову прийдуть ідеї. Ага. Поясніть мені, будь ласка, яка мотивація у тої самої пані Третьякової озвучувати такі ідеї? Або ці люди відірвані від реального життя настільки, що вони не розуміють, що несуть якусь ахінею. Навіщо так дратувати суспільство? Навіщо зараз робити такі вкиди в інформаційне поле? Для того, щоб ми це обговорювали, таку от маячню. Ну, дійсно, не на часі все це. Але просто вони користуються тим моментом, що зараз робота Верховної Ради фактично закрита. Ми дізнаємося вже, так сказати, наслідки їхньої законотворчості. Коли вже вони прийняли закон, він вступив в силу, і вже нічого не можна зробити, як який би поганий закон не був, а ми вимушені його виконувати. Та ж сама пані Третьякова фактично зруйнувала трудове право в Україні для працівників. Зверніть увагу, що вона навіть прийняла закон, що за мобілізованими не зберігається середня заробітна плата, як було ще рік тому, да? Тобто зменшуються права працюючих, стало значно більше завдяки Третьяковій і там приспішникам підстав для звільнення людини, і це військовий час. На жаль, є така загроза, що наші захисники, коли повернуться з фронту, то в плані соціального захисту, трудових прав, вони повернуться в зовсім в іншу країну, де цих прав і соціального захисту стало значно менше. От це от результат творчості пані Третьякової. І це незважаючи на те, що це повністю не відповідає навіть протилежно нашому європейському шляху, да? Тому що є певні соціальні традиції, правила в тому ж Європейському Союзі. Є Європейська соціальна хартія, яку Україна ратифікувала, підписала, але виконує всього на 25%. Да? І єврочиновники на це звертають увагу наших очільників влади, але поки що безрезультатно. Світові профспілки, в тому числі Європейська конфедерація профспілок, неодноразово зверталася до наших керівників, що не робіть це не відповідає європейським соціальним правилам, традиціям, в кінці кінців протирічить законодавству соціальному Європейського Союзу. Тим не менше, така впливова фігура пані Третьякова, що вона все-таки продавила ці антисоціальні, антипрофспілкові закони. І зараз, до речі, роль профспілок фактично зведена до нуля. Раніше вони хоча б формально могли погоджувати там продовжений робочий день, роботу на вихідні чи там звільнення працівників. Зараз, от після змін Третьякової, роботодавець всього цього може не робити і нічого з тими профспілками не погоджувати. Да? Ну, ви знаєте, тобто, тема профспілок, вона тема така. Тема така, що її можна довго продовжувати, да, і болюче. Тому що але наші профспілки... ми повинні розуміти, з чим ми стикнемося після перемоги. Так отож, тема профспілок мене і не тільки мене особисто там давно цікавить, тому що працюючи там в засобах масової інформації, стикаючись з профспілками медійними,
І мені завжди було смішно, тому що нам дісталися профспілки у вигляді такого, знаєте, радянського атавізму. Головне їхнє завдання – це розподіляти там якусь путівки в якісь санаторії сумнівні і так далі. Так як на Заході, якщо ми подивимось, там профспілки пройшли свій тернистий шлях формування, де лідер профспілок – це людина відома на всю країну, ви розумієте? Вони формують політику соціальну і порядок денний. В нас, хто в нас лідери профспілок? Ми їх в обличчя навіть не знаємо, ви розумієте? Хто ці люди? От це проблема наша, що профспілки в Україні слабкі і розпорошені, але це ж вигодно, да? І олігархам, і тим, хто має владу, щоб менше проблем мати. І профспілки дійсно займаються не своєю справою, розподіляють ті ж путівки, там залишки соціальних благ якісь, а не займаються основною свою функцією, це захист працюючої людини, захист її в першу чергу трудових і соціальних прав. От тут ми профспілок, на жаль, не бачимо, чи вони дуже слабкі порівняння з тими ж європейськими. Зверніть увагу, що от нещодавно у Франції в зв'язку з пенсійною реформою мільйони людей, французів, виходили на вулиці. І вивели їх на вулиці, зверніть увагу, не політичні партії, їх вивели саме французькі профспілки. І так само в будь-якій іншій європейській країні дійсно профспілки мають вагу, з ними рахуються, з ними консультуються урядовці і так далі. А наших профспілок українських взагалі не помічають, і законодавством зараз взагалі їх помножили на нуль, якщо казати відверто. Пане Андрію, у нас залишається от 3 хвилини. Це одна велика тема окремо. Так. У нас залишається 3 хвилини. Слухаю вас. Так, і от ми так багато таких проблемних питань торкнулися. Але ж з іншого боку, ми починали програму з того, що я про свій випадок, свідком якого я став, коли хлопець, який прийшов з війни, висловлював в емоціях, на підпитку, в нього накипіло претензії до всіх цих мирних, от, диванних, скільки можна за вас ще гинути. На мене це справило сильне враження, вся історія. І от прийдуть ці хлопці з війни, і вони стикнуться з тими от цією бюрократією, з тими змінами, які відбулися в законодавстві там України і так далі. От невже такі, як пані Третьякова і ті, хто її там оточує, її там однодумці, не розуміють, що вони готують підґрунтя для серйозних соціальних конфліктів, які будуть роздирати країну? Ми ж розуміємо, з чим ми зіткнемось, які травмовані хлопці прийдуть з війни. І їм от потрібно буде вирішувати з тими чиновниками ті всі от бюрократичні якісь нюанси і ще чути на свою адресу, що ми вас туди не надсилали. І це буде, я впевнений. От в цьому є загроза, да, що ми вас туди не посилали, так, і самі там вирішуєте свої проблеми, ми вам нічого не винні. От тим більше, от зараз зміни законодавства такі, що ми вам нічого не винні. І, на жаль, от поки що у владі залишаються такі токсичні фігури, як та ж Третьякова, як той же Гетьманцев, який його називають вбивцею ФОПів, він таким залишається і далі протягує. От нас нещодавно прийняли закон 8401 номер, законопроект, що фактично повертає довоєнне оподаткування, посилює тягар, в першу чергу, на малий і середній бізнес. До речі, петиція до президента, щоб наклав вето на цей закон, набрала необхідні 25 тисяч голосів. Ну, тепер слово за паном Зеленським. Подивимося, як він відреагує на звернення людей заблокувати цей шкідливий законопроєкт. Ну, треба владі, тому ж пану Зеленському от шкідливого такого токсичного оточення позбавлятися, бо це ж люди підривають довіру, в тому числі до нього. Бо зараз під час війни ми ж розуміємо, що у нас вся влада фактично в руках президента, верховного головного командувача, і в тому числі і всі перемоги, і всі проблеми, і негаразди будуть на нього перекладатися. І він за все несе відповідальність в країні. Да? Тому треба таких от людей неоднозначних дійсно з влади позбавлятися. І ще про проблему сказав. У нас була мода на нові обличчя, і ми відсунули ціле покоління людей, державних службовців, управлінців там і так далі, які мають певний досвід, знання. Але зараз, навіть під час війни, вони нікому не потрібні. І це проблема з проблемою. Подивіться, що в Укроборонпромі наробив той же Милованов, сумнозвісний.
Ми все чекаємо наших вітчизняних дронів, і де вони? Да вони навіть налагодити звичайне озброєння, міномети не можуть зробити, і міни до мінометів. Да? І півтора роки війни, а досі ми не чуємо про якісь успіхи нашого вітчизняного Укроборонпрому. Ну, це вказує в першу чергу на кадровий провал. Ну, треба якось вирішувати ці питання і починати треба, щоб от президент, Верховний Головнокомандувач почав чистку в кінці кінців оцих непридатних, некомпетентних. Під час війни їх треба швидко звільняти і запрошувати людей, навіть по військах старих, навіть політично нелояльних. Зараз головне, щоб вони були професійними. От професіоналів запросіть, хай вони некомфортні з політичної точки зору. Но вони хоча б знають технології, знають справу і знають, як її робити. От ми вас почули. Просив би владу звернути увагу. Ми вас почули, політику. Панове. Сьогодні зачепили ми з паном Андрієм такі непрості теми. Ну, потрібно про них говорити, тому що це наша країна. Не потрібно, як страуси, розумієте, тому що там не пісок, там бетон. З головою будуть проблеми. Андрій Павловський сьогодні у нас був гостем, співрозмовником, експерт з питань соціальної політики. Пане Андрію, дякую за участь у нашій програмі. Сподіваюсь, не в останнє. Удачі вам. Навзаєм. Від файного міста Тернополя, місто-герою Києву, привіт. Тримаємо. Дякую ще раз. Тримаємось, панове. Я Олександр Лірчук. Ще раз нагадаю від себе, що це програма «Житимо». Житимо завдяки та всупереч. Аби знати, бути і могти. Це гасло нашого проєкту. Нагадаю, що ми виходимо щопонеділка, щосереди в вечірньому ефірі програму телеканалу «Тернопіль-1». Якщо дивитесь нас на Ютубі, ну що ж, поширюйте, тисніть на дзвіночок, лайкайте. Тримайтеся.